По той бік реальності у бібліотеці Чижевського презентували виставку казкових ляльок «Алхімія». Авторка робіт киянка Марина Чурсанова свої ляльки вважає прообразами міфічних істот із середньовічного фольклору. Як виглядають ці створіння та які вірування з ними пов'язані – далі в сюжеті наших кореспондентів. Марина Чурсанова – майстриня неординарна, за освітою фізик. Втім, з дитинства душа жінки тяжіла до мистецтва. Робити ляльки почала на початку нульових. Образи містичних створінь приходили у вісні, а деякі черпала з міфології. Дійсно, я надихаюсь міфологією. Це різні міфологічні тварини, ось тварини з різних старовинних бестіаріїв, тварини, які вигадували, ось сузір'я, наприклад, якщо... Мене просто дуже надихають всякі незвичні алхімічні істоти, які ніби на межі між підсвідомістю, між снами і реальністю. У доробку майстрині близько десятка чудернацьких ляльок. Створює їх із пап'є-маше. Готові бюсти розфарбовує, а потім оздоблює камінням, пір'ям або гілками. Каже, ляльки її як рідні. Свою кімнату ділить з бабками-листоношами та віщункою Адель. А охороняє їх володар океанів Левіафан. Натхненням для нього були якраз саме середньовічні карти і міфічні істоти із середньовічних гравюр. Мені захотілося зробити його таким ніби лицарем океанів, який захищає чарівний світ цих океанів. Тому він лицар, в нього є обладунки лицарські. На виставку пані Марини завітала і її мама Лариса Яківна. Говорить, творча жилка в доньки прорізалася ще в початковій школі. Спочатку хобі дитини її лякало, але з часом призвичаїлася. Я її виховувала сама на роботі, була інженером. І виховання проходило по телефону тоді. І Маріночка бувала, мама, я все зробила, всі уроки, що ж робити? Я вспоминала згадувала своє дитинство, і ми вирізали з бумаги куколки. І оце я їй казала, давай вирізай. У перший день виставку відвідали кілька десятків людей. Глядачі від побаченого в захваті. Кажуть, казкові ляльки-майстрині – це нове слово в декоративно-ужитковому мистецтві. Це виставка чудова. Образи, які Марина Чурсанова створила, вони сказкові. Починаєш розуміти, що існують паралельні світи, і що ці насичені різними персонажами, які живуть окремим життям. Додому виставка «Алхімія» працюватиме до кінця тижня.